чемпіонки, це друга золота медаль канадки. А зараз після ось цієї заставочки буде наша Валентина Цербе. Ось вона бронзова медаль, перша бронзова медаль України. Так, так, це історичні вже стають кадри, це історична подія. Ось дівчинка, яка з Житомирщини приїхала до Прилуччини. Вона обичаю, Житомирщини, вона закінчила технікум, її влаштували в Прилуках, опікали. І бачите, сьогодні, як то кажуть, всі наворожили, щоб Валя стала бронзовим призером. Але я думаю, до того, щоб Валентина стоїть ось праворуч. Ось вона під 10-м номером йде на нагородження. Це попередня процедура представлення переможців. Красивий ритуал. Подивіться, хто не бачив. Що тут коментувати? Давайте разом з вами подивимося. Мар'ям Бедар. Тільки щастя. Мар'ям Бедар також вона трошки молодша за нашу Валентину. Їй 24 роки, вона теж 69 року народження. Але я бачу її, як кажуть, послужний список, скільки в неї виступів і перемог, скільки Парамигіна на п'єдесталі і черга нашої Валентини Цербе. Як приємно, Україн. І ось перші квіти Олімпіади. Я розумію, яке щастя зараз у Валентини. Ми обов'язково зробимо з нею інтерв'ю для наших цілої радіослухачів. Поздравляю вас, друзі, з першою медаллю Олімпіади. Пролунали фанфари на честь переможниць гонки на 7,5 кілометрів. Ввечері відбудеться урочиста церемонія вручення нагород. Зараз дівчата одержали ось такі букети своєрідні. Всі разом. Звичайно, це приємно. Радійте на Чернігівщині, радійте в Україні. Перша наша медаль. Що ж, друзі, нам приємно закінчувати цей репортаж на такій щасливій для нас ноті. Перша олімпійська нагорода Ліліхамерської олімпіади нарешті знайшла свого володаря і в збірній України. Я розумію почуття всіх тих, хто має причетність до цього успіху. І поздравляю ще раз всіх. Поздравляю наших колег, хто працював з нами на цій трансляції, редакторів, режисерів, техніків, інженерів. Поздравляю наше керівництво Укртелерадіокомпанії з тим, що ми працюємо тут. Поздравляю всіх з першою медаллю. До нових зустрічей в ефірі. З вами були коментатор Юхим Шарпанський і начальник...